Вітаю всіх, хто нас дивиться. Волонтерський рух Тернопільщини у час четвертої хвилі мобілізації. Про це говоримо у сьогоднішньому нашому прямому ефірі. У нас в студії пані Христина Фетіце, волонтер логістичного центру допомоги бійцям АТО, представник громадської спілки «Рада бізнесу Тернопілля». І також пан Дмитро Гайдуцький, голова громадської організації «Автомайдан Тернопіль». В іншій студії у нас знаходиться пані Лілія Мусіхіна, письменниця, волонтер самооборони Тернопільщини, і пан Павло Кургін, волонтер громадської організації «Автомайдан Тернопіль». Вітаю усіх. Доброго вечора. Отже, нова хвиля мобілізації, напевно, і вплинула на вашу роботу. Бо пам'ятаю, коли була перша хвиля і початки, і ми починали все з нуля, тому що військові практично не мали нічого. Як зараз? Доброго вечора всім слухачам, всім, хто нас бачить. В першу чергу хочу знову ж таки подякувати всім за небайдужість, людям за те, що вони щиро приходять, допомагають, не залишають допомагати і не втомлюються це робити. Тому що все, що потрібно на передовій, є зовсім різні потреби в бійців, які зараз йдуть в цій хвилі мобілізації. Якщо на передовій в першу чергу все горить і там потрібно берці і форма, це найнеобхідніше, то тут потрібно від теплої білизни, термобілизни, резинові чоботи з утеплювачем, спальні мішки, каремати і от всі найнеобхідніші речі. Ми дуже просимо наших бійців, щоб проконтролювати роздачу канадської форми, телефонувати нам з приводу того, коли вони будуть безпосередньо вже там на полігонах, чи дають їм цю форму, чи не дають. Щиро просимо всіх хлопців, які мобілізовані, призвані, даватися чути, щоб ми знали, що робиться. От зараз, коли вже перших призваних відправили і відправляють ще на тренування, чи приходять мобілізовані, чи звертається військкомат, як це відбувається? Ну, щодня, відколи от почалася ця хвиля мобілізації четверта, щодня до нас дуже багато хлопців звертається, дуже багато просять про всю допомогу. І в основному кажуть, що їх військкомати до нас відправляють. Просто в військкоматах, коли вони проходять перевірку медичну, після того по придатності їх відправляють до нас. І така в усіх волонтерів ситуація, так? Інші студії, пані Ліля. До вас теж приходять? Мабуть, так. Доброго вечора. Ну, сьогодні, напевно, близько 10 чоловік звернулися, власне. Деякі з них були направлені з військкомата, основна маса з військкомата, і значно менше прийшло людей з передової. От, розуміємо, що держава починає на нас розраховувати як на якусь структуру, яка повинна займатися вже цим. Тобто, переходить воно, я б сказала, коли ми як волонтери, тобто добровольці, стали підставити тепле плече, то зараз на нас просто як на якусь таку організацію. Тобто, як, ну, вже такий підрозділ Збройних сил України. Підрозділ, так. Тобто, насправді, а що, кажуть хлопці, що їм дають чи обіцяють дати? Поки що нічого. Абсолютно нічого не обіцяють. Абсолютно нічого не обіцяють. І хлопці, зрештою, вони навіть не уявляють собі і не усвідомлюють, що вони повинні собою мати. Вони кажуть, ви працюєте з цим, ви одягаєте хлопців, ви даєте їм там допомогу. Скажіть, що треба в першу чергу туди собою брати. Тобто вони у нас військкоматі запитують. Навіть не інструктують про те, що їм потрібно? Абсолютно. Ті хлопці, що до нас приходили, а їх вже досить багато приходило, абсолютно не знають, що їм потрібно. Ну, ви ще подумаєте, і ми потім перерахуємо, можливо, так, що справді потрібно, щоб сказати. Автомайдан, до вас теж звертається? До нас звертається, але якби до нас частіше вже звертаються звідти хлопці, коли вже там. Коли вже туди приїхали, побачили все реально на свої очі, як воно все там відбувається, тоді вже телефонують і кажуть, хлопці, ви будете їхати, візьміть, будь ласка, то, тому що нема там речей тих чи інших. От. І ми вже тоді збираємо тут окремо передачки, посилки, веземо туди. Деколи передаємо нову почту, якщо є можливість туди доставити нову почту. Зараз от на Волноваху дуже часто відправляємо. Там хлопці просять і взуття, і курточку якусь, і ще щось. То ми вже десь
порядка, по-моєму, 4 поселищ туди відправили. Таких великих збираємо. За кордону дуже багато речей, дуже хороших. Які основні потреби сьогодні передової? Ну, все як було. Я вже сьогодні був в першому училищі і спілкувалися з людьми. Вони кажуть, теж задають питання, які основні потреби. Ви знаєте, що ми всі от, волонтери, ми пристосовуємося до того, що найнеобхідніше. Пам'ятається час, коли ми всі бігали по місту, і Ліля дзвонила до нас, ми до неї і починали там до Тараса Германа на логістичний центр. Шукали бронежилети, шукали берця, шукали каски. Зараз чуть-чуть вже в сторону, вроді би, бронежилети, каски відсунули були. Почалися холода, почалися буржуйки. І от згадується мені передостання поїздка, що ми одну буржуйку чуть Тернопіль не везли. Ми вже не знали, куди її діти, тому що буржуйок, ми вже просто вже забезпечені. Все поле вже в буржуйках, да. А знову ж таки зараз потрібні ці буржуйки? Зараз знову почнеться ротація, і ми знову зараз стикнемося з тими самими знову проблемами. Так, як кажуть дівчата, це будуть знову берці, знову термобілизна, знову. Тому що тим, чим забезпечується армія, я коли перший раз побачив Нацгвардію, я її побачив на сході. Нашу Нацгвардію. Коли я підійшов, подивився на їхню форму, ну, жах. Що ще можна сказати? Старий діда савдеповський такий бушлат, вони з радістю сприймають, кажуть, давайте будемо грітися, бо холодно. Ту форму, що вони шиють, я не знаю, де вони її беруть, хто ці закази, хто ті тендери там виграє. Ну, це не то, що необхідно для бійця. Воно приходить негодність буквально після другого прання. Якщо солдат ще там десь по тих чи інших обставинах на пузі поповзає, там взагалі нічого з неї не лишається. І вони холодні, вони продуваються наскрізь, це капронка. От. Наші волонтери, ті, що збирають, за кордону просять, самі шиють, тут шиють жіночки. Це набагато якісніший одяг, ніж той, що там зараз видається солдатам. Але, як дівчата вже сказали, зараз практично нічого і не видається. То, що вони там кажуть, що вони там щось дають, ну, що вони дають, коли постійно, кожний день купа дзвінків, допоможіть, допоможіть, СОС. От. Ну, така ситуація. І хочу це ще сказати на рахунок їхніх тендерів і так далі. Уявіть собі ідіотську ситуацію, дозволю так висловитись, коли в Тернополі фабрика, яка шиє прекрасні бушлати на подвійному ватінні з гарної тканини, до речі, українського виробництва черкаська, з водонепроникним напиленням, змушена відставити пошиття бушлатів для того, щоб шити такі гумові костюмчики від дощу, які вони мали би, можливо, були б актуальні там на осінь, десь там на якісь там бурі влітку і так далі. І відставлене пошиття бушлатів, тому що вони по закону чи там зобов'язані зараз відшити оці от гумові костюми, які зараз абсолютно нікому не потрібні. Коли в кожен день хтось дзвонить і просить бушлат, а ми чекаємо, поки вони перешиють оцю гуму, нікому не потрібно. То логіки в тих речах нема. Держава замість того, щоб нам допомагати, знову ж таки нам заважає нормально працювати. Але ж вже ніби і волонтери, представлені до представників міністерства, не тільки Міністерства оборони, а нічого не міняється. Ну, розумієте, волонтери волонтерам в міністерстві різниця, скажімо так. Ну, ваші колеги кажуть, що ті, що вже в міністерстві волонтери, це вже не волонтери, а теж чиновники. Ні. Ну, дивіться, якщо говорити про Георгія Туку, ми були в нього, бачили, що робиться. Люди пашуть, реально пашуть і роблять багато дуже хороших речей. І коли в нас чогось немає, ми до нього звертаємося, він до нас. Але інша людина, інший волонтер в міністерстві дозволив собі брудом облити весь там Тернопіль, Захід і так далі. Так, в нас не все добре, але на передовій стоять наші хлопці. Більшість. До нас постійно приїжджають цинки. Як можна плюнути в обличчя цим всім матерям, які поховали синів? Нам, навіть тим самим майданівцям, які поховали своїх побратимів по Майдану. То я вважаю, що ця людина повинна вибачитись. Якщо не перед нами, то принаймні перед матерями. Ну, всі знають, про кого я говорю. Зрозуміло. Ну, і без перестанку і підприємці, і Автомайдан, знаю, теж сприяє відправці автомобілів. І сьогодні теж від Тернополя, від тернопільських підприємців поїхали автомобілі бійцям. Я попрошу режисерів зараз дати відеоматеріал про це. Два автомобілі позашляховики вартістю майже 5 тисяч доларів кожен придбали за кордоном. Одну з таких машин волонтери вже сьогодні відвезли бійцям Тернопільського батальйону Нацгвардії на передову.
Всі автомобілі пригнані за кордоном, автомобілі пригнані за рахунок людей, які захотіли допомогти добровільно. На це не йшли бюджетні кошти, але нам вдалося таких людей знайти, зініціювати і вони погодились підтримати. Це перший позашляховик у Тернопільському батальйоні офіцерів Національної гвардії, розповідає виконуючий обов'язків командира. Цей автомобіль, він, по-перше, перш за все, і економний, швидкий, маневрений, в зв'язку з тим, що техніка в військових частинах, в основному грузові автобуси, вони не є маневрені. Тобто для дій маленьких груп, розвідувальних, навіть тих самих груп доставки раненого, це набагато проще, краще, якісніше і, саме головне, економніше по використанню дизельного палива. В даний момент це перший автомобіль по маневреності. Таких автомобілів немає. Повнопривідних, хороших автомобілів. А вони потрібні, так? Так, вони потрібні. Потреба в автомобілях на передовій ніколи не вичерпується. Тому волонтери намагаються придбати старі, економні, але потужні машини. До слова, перегнавши авто із-за кордону, їх не розмитнюють. В зоні АТО автомобіль довго не живе. Тобто його коротке життя його, місяць часу буквально він або знищується, або ще щось. Тобто постійно є необхідність транспортних засобів. Ось цей колишній позашляховик тернопільські медики переобладнали на санітарний автомобіль. Його передадуть у селище Піски для тернопільського лікаря-хірурга Михайла Стасєва, який вже півроку рятує життя бійцям на передовій. Після нещодавніх кривавих наступів бойовиків санітарні машини та лікувальні станції поблизу Донецького аеропорту були знищені. Тому попросив своїх колег про допомогу обладнанням та медикаментами. Всі небайдужі, хто його знав, вирішили зібратися на такий автомобіль, тому що він якраз служить в тому місці, де була трагедія з тим автобусом в Волновасі. І це його ділянка роботи, він лишився практично без засобів для надання допомоги. І тому цей автомобіль придбаний такий, який в тих умовах може працювати. Він переобладнаний, зроблений з нього санітарний автомобіль, там встановлені салазки. І, відповідно, поранений хворий може там знаходитись. Збоку є місце для медика, санітара, медика, доктора, фельдшера, пристосоване для капельниці. І, відповідно, повністю запакували цей автомобіль тими речами, які він назвав, що потрібно. Це в першу чергу медикаменти першої необхідності і решта речей, які там на сьогоднішній день потрібні, в першу чергу. Обидва автомобілі завантажили продуктами, які замовили бійці. Також дорогою до місця призначення волонтери завезуть куртки та взуття для підрозділу, який охороняє один із блокпостів. Пам'ятаю, що і раніше «Автомайдан» так посилено займався відправкою і пошуком різних автомобілів. От зараз ця потреба, хоч потрібно постійно автомобілі, але наскільки я так стежу за стрічками інформаційними і вашими повідомленнями, менше вже. Тобто щось вдалося вже забезпечити чи ні? Тобто вони знову знищені і знову потрібні? Ось тільки поскільки, розумієте, коли було перемир'я, якби потреба в них трошки відпала. Зараз знову почався масований обстріл, я вже казав. Автомобіля там життя, воно таке короткоплинне дуже. От. І зараз знову є потреба. Тобто, почали хлопці дзвонити, просити машину одну, другу, третю. Почали звертатися до бізнесменів. Ну, я ще хочу сказати, продовжити там у Лілі Мусихіної за того славного волонтера нашого, який тут образив Тернопільську область. Я хочу сказати йому, що ми також не сидимо на місці. Якби мені здається, Тернопільська область, взагалі Західна Україна витягує вже і Майдан, і війну не один час. Певний термін, ми працюємо дуже сильно і ніхто не... Була його заява, що там мало, власне, жителів Тернопільщини на передовій. Ну, ви часто буваєте там. Як ви часто зустрічаєтеся саме з бійцями з Тернопільщини? Я особисто проїздив повністю весь кордон передової. Практично я не був тільки в двох містах. Я не був в Станиці Луганській, не був в Маріуполі. В остальних містах, в Кримському, 31-й блокпост, Піски, Дебальцево і так далі, Волноваха і ті всі остальні міста, ми всі проїхали. Я сам особисто був там. І я спілкувався з хлопцями. Практично на кожному блокпосту, на кожній передовій є хлопці з Тернополя. Та сама 128-ма гірсько-піхотна бригада. Там більшість. Вони закарпатці, але там дуже багато тернополян. Ви знаєте, колись навіть ми привозили хлопців звідти поранених, це наші друзі. Так само, 31-й блокпост, стоїть хто? Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ.
взяти тих самих на Пісках, ви знаєте, що там кіборги, там практично західноукраїнська також вся публіка. Я не хочу образити Східну Україну і центр України. Я завжди низько їм вклоняюсь за їхню хоробрість, так як вони виступили проти того режиму. Це ті люди, які не скорились. Але не треба ображати просто нас. Ми ж нікого не ображаємо. Ми розуміємо, що кожного є якась своя ніша роботи. Хай кожен її якісно виконує. І я думаю, злагоджена робота вона завжди приносить якісь певні хороші плоди. Просто взяти ляпнути от на ефір, таку дурничку, і образити стільки людей, які дійсно. Вчора ми проважали хлопця загиблого кіборга. Люди від початку, від кордону Трибулянського району, Бучицький Трибулянський район, до Бучича стояли свічками на колінах в 3-й годині ночі. Люди, діти, бабки старенькі плакали і проважали свого героя. Не можна так, такі заяви не можна робити. А стосовно автомобілів, так, звертаємось і далі будемо звертатися. Тому що колись, ми вже неодноразово казали, треба до ядерну ракету, зробимо ще й салат, зробимо олів'є. Вже вареники нам сьогодні передали знову. Тобто будемо працювати, як можемо. Раз, давайте повернемося до теми мобілізованих і до того, що їм потрібно. Якщо можна було б сформулювати хоча б якийсь приблизний, всіх попрошу долучитися, приблизний список оцього найнеобхіднішого. Що може людина сама взяти вдома? І що, можливо, щось у вас? Ну, і що мала дати держава? Найнеобхіднішими речами, в першу чергу, це є форма і взуття хороше, це є берці. Також на передову, коли вони після тренування вже будуть їхати, їм потрібна каска і потрібен бронежилет. Крім того всього, для забезпечення нормальної життєдіяльності людини це потрібен. Теплий спальний мішок, карімат, це потрібен тепла білизна або термобілизна, в залежності від функцій, які вони будуть виконувати на передовій. Обов'язково балаклава, шапка, обов'язково рукавиці теплі, теплі шкарпетки, термошкарпетки. Також потрібні дощовики, які можна або, якщо вони в зимовий період попадуть туди, це можуть бути і пончо маскувальні, або костюми маскувальні, або халати маскувальні. В такий період вже весняний маскувальні халати також потрібні з собою там на передовій. І, звичайно, наколінники і налокітники. Це такі бушлати. Оце найнеобхідніші речі, які вони повинні мати з собою там. Може, Ліля щось додасть, що я забула? Тактичні окуляри, здалося би. Тому що дуже багато тактичні, є випадки, коли окуляри, люди, так, люди втрачають око там, де можна було б за рахунок тактичних. Хоча б стрілкові, коли гільза відскакує, є ризик потрапляння її в око. І це теж така річ, яку можна би було мати з собою. Аптечка. Обов'язково має бути аптечка. І тут ніде не подінешся від того. І аптечки... Ми намагаємось, як можемо, забезпечувати всіх, кого можемо. Кілька днів зараз, в зв'язку з 4-ю хвилею, практично всі займаємось тільки тим, що формуємо аптечки. Звичайно, краще їх масово робити, тому що медикаменти маємо можливість тоді порізати. Є ліки, які дуже складно діставати в зв'язку з тим, що це там ліки зі списку А, їх просто важко знайти. Є речі, які просто в Україні досі не виробляються або виробляються аналоги, і вони не відповідають, не мають ще належної якості. Зокрема, говорю про гемостатичні препарати, такі як Целокс, такі як з Італії зараз почали нам привозити. Церокс, це є Целокс балончику, такий, не знаю, чи дівчата бачили, бо віддаємо зразу на передову. Це хітозанові подушки, які теж дуже хороші функції гемостатичні мають. І на відміну від нам всім відомого Целоксу, коли йдеться про зрізання живих тканин, коли запшикують Целоксом там чи засипають, він дістається одним шматком, і таким чином він менш травматичний, хоча дуже хороший сам по собі препарат. Кілька разів вже його замовляли, і діаспора нам допомагає, чим може. Потрібні бантажі, потрібні також хоча б рожеві оці жгути Есмарха. Ми, здається, сьогодні по Тернополю викупили все, тому що 500 жгутів сьогодні забрали. Тобто, такі всі речі бажано робити все-таки масово і знайти якесь приміщення, кімнату, і кілька людей можуть це робити значно швидше і значно ефективніше. На продовження теми аптечки, ми були у вас в штабі самооборони, і у вашої колеги попросили, щоб вона продемонструвала, власне, що вона кладе в цю аптечку, і теж бійці, якщо побачать, то можуть щось самі собі хоча б підготувати. Попрошу режисерів дати
до ефіру цей матеріал. Аптечки ми складаємо по можливості кожного дня, але як така, скажімо, ця складка аптечок виходить зараз буквально 50, навіть 100 можемо скласти тактичних аптечок, тобто по мірі можливостей і по мірі наявності медикаментів. Тому що коли є велика кількість медикаментів, ми складаємо, як я казала, 50, 100 аптечок, навіть до 200 за день, за два. А потім, скажімо, коли потрібні якісь медикаменти, то вже на той момент ми не можемо скласти аптечки. І зараз саме більше ми акцентуємо на цьому увагу, тому що готується нова хвиля мобілізації, нові хлопці призиваються. На даний момент, оскільки, скажімо, ще тактичних самих підсумків медичних в процесі шиття, то ми складаємо такі поліетиленові пакетики, з яких потім можна буде викласти і розкласти підсумок, або хоча б і в ньому зберігати. В аптечку кожну ми ставимо ось такий перев'язувальний пакет, який має в собі срібло і який може використовуватися безпосередньо на рану, яка кровоточить, яка якесь важке поранення. Тобто вона стерильна, вона з сріблом і вона обеззаражує цю рану. Тобто після обробки можна накладати ось таку перев'язочку. Це ми вкладемо в кожен пакет. Також фармацитрон. Це чай від грипу. Аптечка вона розрахована на одного бійця, скажімо, на разове використання. Два бінта. Один більший для накладання пов'язки і один меншого діаметру. Шприци для ін'єкцій. Активоване вугілля як сорбент. Джгут. Пластрі. Перев'язувальні, в даному випадку це або ІПП, або перев'язувальні просто серветки для накладання на рану. Обов'язково до зрощення, на таких маленьких баночках, тому що, скажімо, для разового використання більше не потрібно. Також по таблетованих це обов'язково щось від жару, від болю, парацетамол, знеболюючи, антибіотик, серцеві заспокійливі в якомусь такому плані засоби, анальгін, знеболюючи в ін'єкціях. Сильне і, скажімо, анальгін, щось простіше. Від протидеоретичні засоби, фталазол або лупарамід, шлункові засоби, ферменти, від грипу, від болей в горлі, проти кашлю і кровоспинні. Ще ми сюди додаємо при можливості целокс, і протишоковується на албуфін. Також кидаємо кровоспині в ін'єкціях. Скажімо, вони мінімально, якщо немає чогось сильнішого, то мінімально його просто розламати і вилити безпосередньо на рану. Дещо кров, скажімо, згортається, тобто якась все-таки допомога буде. Отож, пані Лілі, можете продовжити, власне, що зараз? Кладете так само в пакети, чи вже маєте якісь, власне, більш пакети, більш точного призначення для військових?
Ну, у нас сьогоднішній день підсумки медичні ми вже маємо. Допомогли волонтери Азова. Ми взагалі так міняємося в залежності від одних є те, других є інше, і ми просто обмінюємося. От, окрім цього всього, що Аня перечислила, в руки бійцям, які йдуть безпосередньо на передову, не ті, які йдуть вчитися ще там стріляти, там місяць сидіти десь на полігоні. Даємо також гемостатичні засоби, даємо ампулу на албуфіну, це протишоковий препарат, який насправді теж дуже важливий. І коли є така можливість, даємо кат і стараємося дати бандаж ізраїльський, але це вже... Тільки тим, які йдуть безпосередньо на передову, де ми знаємо, що люди потрапляють практично в пекло. Коли йдеться про батальйон, про якийсь там підрозділ, роту і так далі, то такі всі речі тактичного призначення даємо стрільцю-санітару там на певну кількість людей. Тобто трошечки по-іншому. Мусимо економити. Ми насправді, наша армія трохи бідна, і волонтери наші теж, повірте, далеко не багаті, і область наша не є багатою, через то мусимо економити. Хоча в ідеалі розуміємо, що це мало би бути в кожній, напевно, аптечці. І також зараз звертаються хлопці, просять класти ще ампулу диклофенаку і ампулу нітрогліцерину. Це те, що, власне, ми не допрацьовували, але хлопці підказали, що їм це потрібно і будемо тепер докладати. І, що важливо, ампули загортаємо також в пухірчату плівку для того, щоб хлопці не роздавили їх там десь. Кожна таблетка, кожна ампула підписана, що для чого, як приймати. Ну, робота така марудна, каторжна, але мусимо це робити, тому що вони не медики, як правило, там, розумієте, ми не готувалися до війни, ми не думали, що нам доведеться все це таким чином жити. І через це мусимо робити поступки один одному з такими речами. Павло, ви буваєте там теж, так? Так. І ну, мені цікаво просто, чи є щось... По лінії держави, от з медичного забезпечення, що хлопці кажуть? По медичному забезпеченню там все волонтери, все громади, все люди допомагають і все стараємося ми туди довести. Якийсь мінімум, звичайно ж, є. Ну, але в основному отакі кровоспинні, дорогі ці, це наша там, наприклад, та сама діаспора, як казала Лілія, допомагають за кордону там з Італії. Стараються люди і там, і тут доправити туди на передову. Скажіть, чи тепер не ускладнилася можливість доїхати в зону АТО? Тому що ну, вже лунали сьогодні із центральних каналів заяви про те, що занадто пропуск такий жорсткий і ну, ускладнилося дуже можливість проїхати всі ці блокпости. Знаєте, всіх це питання зараз дуже сильно цікавить, але в мене є одна коротка відповідь. А хай попробують нас не пропустити. Колись було, в мене вже в Дебальцеві був випадок, я йому сказав, стріляй мені в спину, ну я туди їду. І він просто розвернувся і сказав, ну їдь, що ж я з тобою буду робити? Ми розвернувся, що він мені стріляти мене потрібно. Я волонтер, я не їду там по якихось своїх особистих там, питаннях і так далі. Я їду допомогти тим людям, які стоять перед ним, а не за ним. Розумієте? І бійці, які стоять на блокпостах, вони це розуміють, вони бачать, що дійсно да, така ситуація в державі і треба допомагати. Що би зараз наші чиновники не видумували, які би вони вже там курйози тим волонтерам не придумували, я їм хочу твердо заявити, ми їздили, їздимо і будемо туди їздити. Ну, але все ж таки дивна ситуація, що з одного боку держава не може допомогти солдатам, чим би мала забезпечувати, так? І поклала це, як ви вже сказали, на плечі волонтерів, на плечі народу. З іншого боку, інша рука вводить якісь такі заходи. Ну, я розумію, безпека. Але коли безпека починає створювати перепони для того, щоб їм допомогти, а це може бути чиєсь життя, бо якщо ми будемо вести там чи бронежилет, чи медичні засоби, то я не розумію цього. З певністю можу сказати, що зараз наш Тарас Герман зараз на сході, і можу сказати про те, що вони їздять туди. Був вчора випадок, що їх не хотіли пропустити на Кримське. З однієї сторони, не хотіли пропустити, вони трошки сварилися на блокпосту, але вони об'їхали другою стороною і на іншому блокпості все ж таки заїхали. Так, це небезпека. З однієї сторони, хлопці, які на блокпостах, наші бійці, вони намагаються забезпечити нашим волонтерам якусь, ну, бодай, якусь трошки безпеку, щоб їх там не обстріляли.
А на іншому блокпості їм сказали, ну якщо ви такі вперті і так хочете туди їхати, це ваша відповідальність. Гаразд. Скажіть, будь ласка, ви зверталися, наприклад, до військових? Ну, раз поширюються сьогодні якби, накази про підвищення безпеки, то хай видають своїх людей, своїх військових, своїми автомобілями, не знаю, там, якими, броньованими, неброньованими, і хай вони те, що ви дали, і перевозять. А ну, ми їм не будемо довіряти. Ви не довіряєте, тобто все одно самі. Нехай просто до нас звернуться і самі прийдуть і скажуть, хлопці, вам потрібно ось такі-такі документи, щоб ми вам зробили ту саму перепустку, щоб не ми бігали по кабінетах. У нас так постійно часу не вистачає, бо також кожного є сім'я і волонтерство, і все, мусимо допомогти. Але я думаю, щоб вони нам мали би пропозицію зробити, які документи потрібні, і зробити нам ці самі перепустки, а не вставити нам палки. А де ви ці перепустки берете? Ми до цього часу їздимо без перепусток. Ну, тобто перепустка робити. А де? Ну, тобто це в Києві робляться чи тут? Ні, ми пробували супроводний такий би листочок робити з печаткою там, і Національної гвардії. Там. Я думаю, питань також не стало би, якби звернулися волонтери в СБУ, так як це безпосередньо вони керівники АТО. Також можуть дати якийсь листочок, але ну, я не розумію, для чого це. Якщо це заради безпеки, ну якщо я туди їду, якщо я туди лізу, значить я за себе відповідаю. Я ж не маленький хлопчик з якогось там садочка. Я беру повністю на себе всю відповідальність і я туди їду. Тим більше, що колись під час такої, так званого перемир'я ніхто взагалі нічого практично не перевіряв. Тільки поверталися назад, тоді перевірялися. Ми проїжджали, ми взнаємо пароль, через пароль можемо проїхати. Так, то їдемо, практично ніхто ніколи не зупиняв. Я доїхав до Дебальцева і через всі блокпости, які стояли, я не знаю, чи пароля, ні, нічого. Волонтери, щасливо. Зараз ми от після Нового року ми мали дві поїздки, три мали. Ну, одну поїздку ми мали за хлопцями загиблими, то там взагалі проблем не було. А так їздили, ну, підходять, там питаються. Ну, я вам хочу сказати, що ті самі всі бійці, які там стоять, вони все прекрасно розуміють. Вони вже, в принципі, знають в лице всіх волонтерів. Так, але створюється зараз... Коли приїжджаєш, каже, ви опять то, да? Є такий загін, по-моєму, вони називаються «Скіф», які стоять на Маріупольському напрямку, і наш побратим з Житомира, автомайдан Житомир, Саша Таргонський, туди їздив. Вони їх там туди по дорозі так шманали, що три рази зупиняли. Ну, Саша приїхав, він весь обурений такому, він каже, я не можу зрозуміти. Каже, ну, назад я вертаюсь, ми розуміємо, ми зуби зціплюємо, коли нам починають там вихлопну світити, коли нам фільтри повітряні відкручують в машинах, ми це можемо зрозуміти, бо везуть гранати, ну, всякі бувають люди. Але коли ми туди їдемо, що від нас тоді хотіти? Тим більше, ми зупиняємося на кожному блокпосту, даємо якісь папіроси, там, питаємося, хлопці, що потрібно, там, носки, шкарпетки, ще щось витягнемо. Зараз я не знаю, вони кажуть, що це заради безпеки. Ну, будемо бачити, поки що ми туди можемо добратися. Але знову ж таки кажу, от як і Тарас Герман пробивався, ми так само пробивалися не один раз туди, теж також він зупиняє, він не пускає, каже, там стріляють, там все добре, що там стріляють, ми туди їдемо. Все, ну що він зробить? Ну, вони не в стані нічого зробити, не в змозі. Але це від випадку до випадку. Зрештою, от Діма каже, що в сторону Маріуполя їхали і там на кожному чуть не блокпості перевіряли. Я також їхала туди, і моєю перепусткою, мабуть, була посмішка і привітання, бо це було перед святами різдвяними, і абсолютно не було жодних проблем. Нас, коли ми туди їхали, навіть не просив ніхто відкрити багажник, тобто, щоб відкрити бус, щоб показати. І назад практично також не було. Я не вважаю, що це правильно, бо коли їдуть назад, також потрібно перевіряти, бо ну, всілякі зловживання є. От волонтери добросовісні, а є такі випадки, що підкидають волонтерам. Були такі випадки, були. І є волонтери, які щиро виконують свою місію в цьому. Гаразд. Чи на сьогодні, от поділіться своїми враженнями, бо пам'ятаю, був період, коли ми казали, що перемир'я, коли приспали, вже пильність трішки були громадян, і люди менше допомагали волонтерам, менше приносили коштів, менше приносили всіляких там засобів, їжі і всього решту. На зараз активність українців, активність жителів Тернопільщини в допомозі війську не зменшилася? Звісно, зменшилася. Трошки зменшилася. Ну, як зазвичай, люди стають бідніші на зиму, як зазвичай. Відповідно, коли почалося це все, ну, крик душі, люди все несли від ранку до вечора, все.
Я не можу сказати, що нічого не приносять. Приносять багато дуже. І завдяки людям тільки, завдяки мешканцям Тернопільщини, Тернополя і всім нашим діаспорам, всім громадянам, які живуть за кордоном в будь-якому куточку світу. Ми дякуємо. Ми допомагаємо хлопцям тільки завдяки їм. Абсолютно. Зменшилася допомога, але все ж таки ми намагаємося. Зараз кошти більше несуть, стараються. От якщо не можуть принести, бо покажуть, кажуть, там от продуктів того не треба, того треба. Там це вони кажуть, ми принесемо краще інколи кошти, а ви купите там, чи треба більше форма, чи треба більше тушонка. Ну, будемо так казати. Ну, відверто кажу, так як є. Тобто допомагають далі, допомагають люди. Виснажені трошки, але допомагають. Зараз останнім часом досить допомагає нам і засоби масової інформації, в тому числі і ваш телеканал. От в нас недавно був звіт, і ми там декілька слів і подякували, і дещо там попросили це. І посипалися, чесно кажучи, після цього, о, я тебе бачив там по телевізорі, ми разом вчилися, я можу допомогти там, наприклад, пальним, я звертався на рахунок пального. От, хочу і подякувати і вам, і всім людям, які звертаються і дивляться наші ці канали і приносять допомогу. Через ЗМІ? Через ЗМІ, так. Тобто я от ще хочу навіть раз звернутися до того, щоб допомогли нам там з тим самим пальним, щоб ми змогли цей. Бо одні люди можуть допомогти продуктами, другі – коштами, треті – пальним. От таке от прохання буде від всіх нас, щоб ми могли туди доставити. Ми з радістю доставимо, нема жодних проблем. Ну, я також хочу подякувати телеканалам і подякувати також всім читачам мого Фейсбуку, тому що надзвичайно вражена, коли терміново потрібно було пальне і написали, що воно потрібно, і людина прочитала і принесли карточки на 300 літрів. Це дуже важливо для нас насправді, особливо всі знають зараз, куди поїхали наші хлопці і за чим. Тобто будуть везти загиблих, яких ми там з жовтня місяця не могли забрати. І це дійсно дуже потрібно було. І коли потрібні були медикаменти, сказали на телебаченні, написали в Фейсбуці, ви не повірите, але за годину вони були. І конкретно те, про що писалося, і те, про що говорилось. Відповідно, можемо тільки подякувати всім, хто нас підтримує, хто нам допомагає. Мені здається, що тільки так ми зможемо боротися і перемогти. Поодинці ми нічого не варті. А об'єднати нас всіх може тільки телебачення, може інтернет, може інші засоби масової інформації. Мені цікаво ще, от як сьогодні регіони, райони, точніше, яка активність сіл, чи ви звертаєтеся по допомогу туди, зокрема з продуктами там? Колись, ви пам'ятаєте, в студії ви говорили, що бабці дуже активно там хліб, всілякі такі речі готують, банки передають. Чи далі це зберігається? Абсолютно. Зберігається і по селах самі збирають. Є, створюються такі, як волонтери в селах, і вони там двоє чоловік беруть бус, їдуть по або збирають біля церкви, або десь біля селищної чи сільської ради, або просто їдуть по селі, вони оголошують день, коли вони будуть це робити, привозять до нас, звичайно, ми щиро вдячні, подяки їм передаємо на село. Активність в селах не зменшилася. Абсолютно. Вони все це в основному допомагають їжею. Допомагають їжею, так. Допомагають їжею, якимись старими фуфайками, теплими такими штанами, танковими, якими ще там десь в когось прибереглися. Але це теплі речі, вони завжди допомагають там хлопцям зігрітися. І ми не відмовляємося від цих речей. І ще раз щиро дякую всім за це. Велику роль ще грають по селах це священики, які коли от люди ж в нас кожної неділі ходять до церкви, і священики оголошують під час промови, щоб про допомогу бійцям це все. Ну і вони самі знають багато хто з їхніх синів там служить, онуків. І цей навіть от в нас є. Жіночка також там готує їсти, готує якусь випічку, робить усе, каже, ви куди їдете? Каже, ми там, наприклад, 128-му бригаду, о, а місяць там якісь там, наприклад, там 80-ті, то все. Але без різниці, вона готує просто їсти, щоб передати туди людям. То за великий дякую за це, вдячний.
Знаєте, напевно, що сталося, і це, напевно, всі підтвердять. Якщо раніше, коли там тільки починалося все, в нас була паніка, така загальна паніка, істерика, всіх нам було страшно, то зараз так страшно, але ми робимо. Ми, тобто, вже звикли, ми знаємо, що робити, ми знаємо, коли там один до одного, по що можна звернутися. Тобто, ми вже навчені, як реагувати. Вже такого, от, як в нас було, кажу, на початках, коли ми всі там страшно переживали, в нас вже немає. Тобто, ми, напевно, звикли і просто знаємо, що робити. От таке. У нас є смаколики, які просять от перед від'їздом, телефонуйте, кидайте нам клич, і ми готуємо випічку свіженьку, щоб зразу доставляти туди. Є жінка, яка готова робити вареники, голубці, і також каже, перед від'їздом ви мені телефонуйте, і ми будемо, я буду вам доставляти, щоб ви туди на передову хлопцям хоча б трошки домашнього такого, хоча б трошки тепла. Люди самі телефонують, кажуть, що вони можуть зробити. Так, або долучаються до наших смаколиків, дуже багато долучаються, бо вони кожного разу щось інше придумують. Як не борщики, то сало з чесничком, з хлібом чорним, з сало з приправками. Ну, тобто кожного разу то вони такі з сухофруктів робили чаї. Тобто кожного разу вони щось придумують, що нове, щось. Щоб хлопцям хоч трошки якось урізноманітнити їхню там їжу і їхні харчування. Ну і продовжуємо шити, продовжуємо в'язати, так само і ваші. Тобто вже якось воно так. Хлопці варять буржуйки, бабусі в'яжуть шкарпетки, жінки шиють, діти мотають ремкомплекти. Тобто практично Тернопіль як би там не було мобілізований. Можливо, не всі, можливо, там багато, великий відсоток ще спить, але якась частина Тернополя дуже активно працює, і це дуже приємно. У нас зараз навіть випадок цей. Передали там нам декілька мішків муки. Ну, кажуть солдати, ми ж не будемо там на передові ліпити вареники, це все. А другі там передали те саме сало, то все. А тут жіночки наші господині кажуть, слухайте, дивіться, я буду робити ті самі вареники, ми їм завезли муку, завезли ті самі яйця. Тобто люди з сіл дали тут, а люди тут вже роблять мало. Такі в нас вже міні такі получаються маленькі цехи по виробництву тих самих вареників, печива і цей. У мене навіть вон дитина сидить зараз вдома з моєю сестрою вирізає. Вона каже, мені легше, вона вирізає, а я бігом печу, каже, бо не встигаю сама. Тобто це вже, кажу, настільки став такий конвейер по всьому, що люди ті туди привезли, ті тут, ті зробили, і вже маємо готову продукцію, завозимо, а ті там радуються. Сьогодні забрали з першого училища, ми забрали пиріжки, забрали вареники також, заїхали, до нас зателефонували, кажуть, ми от не якби кулінарісти всі. От. І ми приїхали, забрали декілька ящиків, вони знають, що ми завтра їдемо, передали. Вчора буквально і сьогодні довезли нам ще, бо вчора ми відправили бус в село Колодно з Бражського району. Також зателефонували люди, кажуть, що потрібно. Кажемо, ну, там особо бароболі не збирайте, а збирайте якісь там тушонки, сало, щось таке. Передали такий бус, що він ледве то все довіз сюди. Сьогодні вони ще довезли нам, тому що ми вчора все не запхали. Там купа банок з тушонками з усім, але в цьому є дуже велика необхідність зараз. Немає значення, що банка скляна? Ні, ми замотуємо акуратно в ящик газетою. І, в принципі, поки що, скільки возили, ну, нема таких випадків, що там щось тріскало. Навіть в мороз ми їздили, привозили. От. Але якщо вже дійсно там морози, ми готові просто це все перепакувати, пересортувати і так далі. Ну, все вирішується, всі питання можна вирішити. А люди, я кажу, колись вже казав, що якби волонтерів, активістів, співпраця засобів масової інформації почалася ще під час Майдану. Коли ми перший раз спробували через засоби масової інформації звернутися до людей, коли в нас згоріло місто, по допомогу, щоб місто захистити, ви знаєте, що відбувалося в місті. В Перемозі не було де стати, на блокпостах я не знав, що з хлопцями робити, не знав, куди їх відправляти. У мене на одному блокпості 700 чоловік стояло, я собі ради не міг дати. Коли ми попросили їсти, то несли стільки, що я за один блокпост приїжджаю, там 4 ящика ковбаси стоїть. Він каже, Дім, вези кудись. Я беру, везу на другий, а в них таке сама ситуація. Хтось поїхав по кругу, розвіз ковбасу. Попросили в людей бензопилки, на кожний блокпост привезли бензопилки. Тобто завдяки от вам, завдяки правдивим засобам масової інформації. Бо є в нас такі, які нам відверто шкодять. От. Ну, я не буду називати хто, але не тільки нам, зокрема, автомайдану, а багатьом. І в логістичному центру, я знаю, там теж писали про них. Ну, є артисти, які люблять про себе там пописати. Але хай пишуть писаки. От. Але здебільшого у нас всі журналісти, всі якби і канали, і радіо, і інтернет, воно все висвітлює в тому,
правильному ракурсі нашу роботу, нашу діяльність. Напрямку підтримки. Да, завдяки цьому нам якось виходить це все зараз дотягувати. Якби, ну, деколи треба, да, треба поїхати попросити людей. Деколи, бо на початку якби, воно само по собі потоком відбувалося. Зараз, як каже Паша, да, ми їдемо в село, звертаємося там, до священника, звертаємося до якогось. Скажу, ніхто ще не відмовив ніколи. Хочу зараз запропонувати і глядачам, і вам переглянути сюжет про те, як жителі Шумського району допомагають. Чому я так запитував про райони? Теж активізувалися і не тільки передають їжу, але намагаються допомогти там і автомобілям, і всім решту. Будь ласка, дайте цей матеріал до ефіру. Волонтерська група Шумського району кожного дня з ранку до ночі збирає допомогу воїнам антитерористичної операції. Регулярно на Східну Україну відправляють продукти, теплий одяг, технічні засоби. З літа, весни ми збирали продукти, возили хлопцям на Яворів, на Тернопіль, ті всі батальйони. Практично всі нас вже знають. Вивезли за весь період більше 100 тонн продуктів. Це і сало, і тушонки. Зараз ми збираємо свині, колем ріжемо тут, прямо на цій території, переробляємо тушонки, робимо консерви, паштети. Помагають всі, весь Шумський район, багато сіл, допомагає багато підприємств. Практично немає такого, щоб був би байдужий і не відкликнувся на нашу допомогу. В районі такого ну, не зустрічаєш. Допомога буде потрібна, поки триватиме війна, кажуть волонтери. Вони віддають цій справі весь вільний час і зароблені гроші. Кажуть, що готові робити це до перемоги, оскільки боротьба за державність – найголовніше питання для кожного патріота. Займаємося волонтерським рухом, збираємо для наших бійців і все, що можна. Коли людина сита, то вона завжди схоче йти все, що не збирається. Ми зараз зробили їм ту тушонки, ми зараз зібрали багато круп, щоб хлопці наші були ситі і були теплі. Як попередньо, раніше ще Володя говорив, їм потрібно все, щоб людина була зігріта. І це ми були б кошти, зараз ще займаємося збиранням коштів, можливо, ще будемо бронежилети купляти, будемо пробувати. І ще зараз хочемо купити приборничного бачення. А так стараємося всіма силами, хто що може, люди дають, бабусі несуть, все, хто що, синочки. Так, ну хочеться, щоб наші хлопці перемогли. Будете допомагати, поки буде потреба? Так, будемо допомагати доти, поки буде потреба. Поки не буде перемоги. І поки не буде перемоги. До перемоги і слава Україні! Чимало допомагають місцеві підприємці. Вони пожертвували кошти на автомобіль, яким будуть користуватися солдати на території антитерористичної операції. Саме головне – це любов до батьківщини, любов до тих друзів, з котрими служив у 92-93 році. Зараз це мій є обов'язком допомагати їм. Я, по-перше, хочу розказати про тих людей, котрі тут на Тернопілі займаються цим волонтерською діяльністю, як от шумські хлопці. Розумієте, чому я хочу донести до кожного тернополянина, що в них колектив в кількості 30 чоловік, розумієте? І вони роблять, ну, взагалі, їм можна кланятися кожен день по три рази за надінь, розумієте. Хочу донести до кожного тернополянина, що якби кожен хоч робив хоч маленьку кроху від того, що вони роблять, то б, я думаю, вже напевно, що війна скінчилася, розумієте, до сюди. Ці хлопці працюють по 22 години на добу, віддають всі свої сили, всі свої зароблені гроші, втратять свій час. От. І хочу, щоб мешканці Тернопіля побачили ці обличчя і сприяли їм в допомозі, в реальній допомозі, що вони роблять для наших бійців, де проводяться зараз бойові дії, на сході України. Не залишаються бездіяльними у боротьбі за державність навіть діти. Школярі сплели для воїнів маскувальну сітку. Ми принесли маскувальну сітку, значить, з села ми гроші зібрали в церкві, ми купили на... Ну, будемо так казати, на 4 сітки, то допомагали нам плести ще шумські
школи перша, друга. Ну, а ми сьогодні, вчора ми, правда, плили до 6-ї години, а сьогодні вже закінчили і поки сплили одну сітку. Бо школа в нас невеличка, всього 65 учнів, ну, плили всі. Починаючи від першого класу навіть допомагали різати і кінчаючи дев'ятикласниками. Всі діти дуже активно включилися і... Ну, могли те, що зробили. Це ваша частинка роботи для перемоги? Так, це наша частинка роботи для перемоги. Все для фронту, все для перемоги. Священники закликають громадян України єднатися у спільній боротьбі за державу. Не бути байдужим, бо тому що чужої біди не буває, просто залежно від того, як ми ставимося до ближніх, як ми ставимося до будь-яких проблем, які оточують нас, буде визначатися і наше майбутнє у вічному житті. Тому і кожен з нас повинен приймати активну участь у тому, щоб захистити тих, хто захищає нас, допомогти їм по-всілякому. Ну, звісно, що кожен по-своєму може це зробити. Хтось може щирою молитвою, хтось може це фізичною працею, хтось може коштами допомогти. Але осторонь стояти не можна нікому, зовсім будь-кому із нас. І в мене одразу запитання, наскільки ви ще контактуєте от з тими волонтерами, які теж організовуються в якісь структури по районах, районних центрах? От чи є якийсь зв'язок? І коли, наприклад, ну, щось конче потрібно, отак сьогодні ви теж, я бачив, спілкувалися, там бушлати потрібні, так? Чи запитуєте там людей про такі речі? Ну, чи поки що не вдалося з усіма створити мережу? Ну, ми спілкуємося з волонтерами з цілої України, в основному, такі, як і Гліля з самооборони, з хлопцями, мабуть, також. В основному тут на місці от, виникає потреба, наприклад, в когось... передати якусь індивідуальну передачу, хтось обдзвонює, хто їде зараз туди, бо треба передати. Ну, тобто, мені здається, в нас ніколи не було такого, щоб хтось комусь відмовив. Я попросила Діму, там з 31-го блокпоста була необхідність там доставити генератори, там бензопилу і там різні речі. Вони якраз їхали. Я попросила їх, вони забрали це, доставили хлопцям. Якщо потрібно там щось, ми, наприклад, наші хлопці їдуть, волонтери, у нас нема такого. Ми догружаємо когось, якщо їдуть наші хлопці, кому ми довіряємо, звичайно. І також, якщо потрібно, то просимо про допомогу в когось з наших волонтерів. Тобто, абсолютно. Ну, ви отут, коли переглядали матеріал, то ви сказали, що ви знаєте одного з... Ну, Василя Конька, всі знають, мабуть. Ми з ним неодноразово просто на сході України пересікалися. От, і... Тобто він сам... А в нас він догружався. Так, він сам неодноразово. Їздить, сам їздить і також... От, і... Щойно виїхав в Станиці Луганської, я дзвонила перед ефіром. От, і ми також так, ми от там потрібно щось, Ліля дзвонить, потрібно щось допомогти самообороні, чи потрібно логістичному центру, чи там потрібна нам допомога. Ми також кидаємо клич, СОС. Тривога терміново, і всі скупчуємося. Якби нема такого, що там хтось думає, що логістичний центр автомайдани самооборони, там і ще є волонтери, які безпосередньо самі їздять. Там. І ну про контакт так. Тут може, на місці на Тернополі, то це відомо так, всім. Може, ми всіх не знаємо, бо... Але маю на увазі про райони. От ми спілкуємося із Лисичанськом з волонтерами. Коли от пішли обстріли, я підняла волонтерів в Лисичанську. Попросила, щоб зв'язалися з нашими хлопцями, з ким був зв'язок, щоб зразу там відбулося контакт, щоб допомогли. Ну, тобто нема. В Маріуполі Оксанка наша є, з якою ми постійно спілкуємося, передаємо їм новою поштою передач. Тобто, до речі, які зараз потреби в Маріуполі найбільше? Ну, після обстрілів були в першу чергу медикаменти, медикаментозні необхідності. Зараз трошки налагодилося, бо зразу всі кинулися, зразу всі допомогли, швиденько зреагували. Тобто це все було дуже-дуже швидко. Зараз вже вони більш-менш забезпечені, те, що завжди. Допомагаємо їм харчами, там, одягом, таким. Будівельні матеріали зараз їм потрібні. Сьогодні, до речі, телефонували теж і просили допомогти 10-тонним автомобілем. По області зібрали будматеріали, і щоб ми якось допомогли. Найбільше у нас також сказали, що потрібна плівка, щоб забивати вікна, отеплювати. Плівка морозостійка. От обов'язково. Це саме необхідне, що зараз потрібно. От щодо будівельних матеріалів, якщо ви кажете, що спілкуєтеся з волонтерами там зі Сходу, ну, там їм ближче доставити все ж таки, ніж звідси. Ну, там може хоча траплялися такі випадки, і ЗМІ теж центральні висвітлювали, що, от, наприклад, коли військовим треба було дерево на блокпости, то везли з Тернополя. Тим хамазом, щоб ремонтували, да, було і таке. Але я хочу сказати, ми звертаємося, є така мережа гіпермаркетів «Епіцентр».
Ми з Дмитром Стернопільським директором дуже часто і самооборона, я знаю, також зверталися неодноразово про зігрівайки, буржуйки і так далі. Ці всякі різні там штучки, які зараз на даний момент вони дуже необхідні. І може бути в нас не бути в Тернополі, може бути в Рівному, може бути там в Києві. Вони зразу спілкуються, чик-чик-чі там. Допомагають. Так, вони привозять, передають туди, куди потрібно самі. Якщо є потреба в тому, гроші просто їм перераховуємо, вони перекидають. А з нашими місцевими по Тернопільській області, ми можемо, я ж кажу, ми можемо всіх не знати, бо дуже багато людей їздить. Тобто закидати нам, що Тернопільська область не активна, це просто нереально. Та ми співпрацюємо практично з всіма. Ну, з Підволочиським співпрацюємо з Олегом. Ну так же ж, він, напевно, його всі знають. Якщо так почати говорити, ми між собою зараз почнемо. Згадувати, так, то є і кременець, і заліщики, і бувчачі. Чудові кікімори плете. То як треба кікімору, всі знають, що треба в Теребовлю. В когось ще щось. В кожного є якась своя невеличка спеціалізація. Тобто є співпраця між районами, є співпраця абсолютно нормальна. І навіть по цих наших коридорах. Жалобних оцих, от, що ми організовуємо, ми ж дуже легко і дуже гарно спрацьовуємо. За півтора години вчора так організували, що ну, єдине, що не знайшли священника, ну так вийшло, бо тому що пізно повідомили. Але хочу сказати, що дійсно, да. Ну, є зв'язок, і зв'язок він дуже-дуже хороше налагоджений. Тобто, будемо працювати. Я вам дякую за участь в нашому ефірі. Дякую вам за вашу роботу. І дякую, що приходите. І повідомляєте те, що потрібно. Ми завжди вам будемо допомагати, сприяти. Чим можемо, звертайтеся. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові.